Alize, SMD-ul Alize 7500TE. Розібрав, зняв кожух, обшивку, щоб перевірити, почистити її і перевірити стан. Такий двигун Honda GX390. З правої частини, де закрито, от є її вибита маркіровка. 389 кубиків і номер. Да, можна я з тобою доповчитися? А це альтернатор. А це альтернатор. Італія. Італія. 2001 рік. Та сколько? Трьохфазний. Так виглядять обмотки. Там що видно. Так виглядає верх. Система вихлопа відокремлена, відділена. Отут має бути акумулятор. З іншої сторони стартер. Ай!